Привіт, друзі! Сьогодні буде досить таки незвичайний випуск і незвичайне відео, тому що планувалося поговорити в основному про ті матчі, які будуть на цих вихідних, і плюс в п'ятницю тут Баварія буде грати з Аугсбургом. Зовсім скоро розпочнеться цей матч. Але враховуючи сьогоднішні події, дві непересічні події насправді, да? І вони дещо трохи вибили мене з колії, тому що мені здалося, що от саме зараз якраз дуже важливо буде поговорити і, можливо, навіть більшу частину часу виділити саме їм. Ну, але перед цим традиційно прошу вас, підпишіться на мій канал, поставите лайки і обов'язково прокоментуйте це відео і, будь ласка, скажіть якусь свою думку стосовно того чи іншого, тієї чи іншої події. Ну, подія номер один для більшості, абсолютної більшості громадян в Україні і в світі, які цікавляться футболом, це буде відхід з Манчестер Сіті Кевіна Де Брюйне. Так, це було досить таки несподівано для мене, тому що сталося саме сьогодні. Хоча, звісно, вже багато було чуток про те, що, напевно, він не буде продовжувати контракт, про те, що він через 10 років таки покине Манчестер Сіті і що, можливо, він уже буде не потрібен Пепу Гвардіолі. Я вам ще скажу, перепрошую, буду відволікатися трошки на ноутбук, трошки, бачите, на роздруківочки собі зробив такі заготовки. Я вам просто хочу сказати, що людина провела 10 років, і ці 10 років були у Кевіна Де Брюйне просто феноменальні. Більше того, я вже розказував думки певним нашим фахівцям, тренерам, професіональним, між іншим тренерам, які тренували команди із Вищої ліги в Україні. Таких було два. Обом я казав свою думку стосовно того, що в деякій манері грі Кевін Де Брюйне мені чомусь дуже сильно нагадував Кака. Ну, так, якби це не дивно звучало, обидва могли протягнути м'яч, обидва дуже часто забивали низом, обидва робили геніальні передачі, дальні, просто шедевральні. І при тому велика левова частка цих передач чомусь була теж саме низом. Низом, я хочу сказати, насправді дуже важко віддати точний пас, на дальній пас, перш за все, маю на увазі, не середній, а саме дальній, тому що це потрібно в якомусь сенсі вирахувати цю траєкторію. Тобто ти повинен розрахувати силу удару по м'ячу, бо знаєте, як це буває, коли верхом то легше його закинути. Інша справа, попробуй верхом ти що, перекинув тут всю купу людей, якщо там вона є, та й все. Ну, якщо, звісно, потрібно швидко передати м'яч, то пронизом не може бути й мови на занадто великій відстані, але тим не менше вони робили часто геніальні передачі саме низом. І дуже часто і такі ж самі голи забивали, але здавалося, зараз той же самий Кевін Де Брюйне як ліпить там з усієї сили. Але він бив точно, сильно, часто під штангу, часто від штанги м'яч залітав. В цьому я бачив певне сходство і, в принципі, мої думки підтверджували люди, які набагато більше розбираються у футболі, аніж я. Просто космічно більше. Кевін Де Брюйне, ви знаєте, його кар'єра була досить таки дивовижна. В тому плані, що от він бігав собі в Бельгії, потім його запримітили і він потрапив у Челсі. У нього була можливість навіть потрапити в Борусію Дортмунд, і це був приблизно 2013, напевно, рік. 13-14, я вже толком не згадаю, але суть в тому полягає, що його тоді ще при Юргені Клопі активно хотіли викупити Вацький і Цурк, але за чутками, знову ж таки, Кевін Де Брюйне не потрапив до Дортмунда, тому що Борусія відмовилась продавати Роберта Левандовського в Челсі свого часу, і відповідно вони таку свою підсунули, хоча, звісно, такий футболіст Юргена Клопа на той момент не завадив. І я тільки уявляю, наприклад, що би зробив той же самий Томас Тухель, уже наступник Юргена Клопа, маючи в обоймі такого потужного футболіста. Ну, звісно, напевно, і Борусія при Юргені Клопі настільки сильно не провалилась, хоча там багато було зовсім інших причин, які начебто не мали бути пов'язані із центром поля, і тим більше там був Мхітарян, але все-таки при всій моїй повазі до Генріха Мхітаряна, де Мхітарян, а де Кевін Де Брюйне, він більше різноманітний, різносторонній футболіст, ніж Генріх Мхітарян, і кожна його сторона має набагато більшу силу, ніж Генріха Мхітаряна. Якщо раптом колись Мхітарян побачить це відео, нехай він не ображається.
І при тому, як Кевін Де Брюйне зміг заграти потім в Вольфсбургу, коли його продали, то Вольфсбург, він виявився непотрібним Манчестер Сіті. Ну, як і багато хто із, насправді, топових футболістів, він прийшов в Вольфсбург до Дітера Хекінга, провів класний, феноменальний сезон. Тоді, нагадаю, Вольфсбург зайняв друге місце, вони навіть обіграли мадридський Реал 2-0 у 2000 по 16-му, ні, 15-му. А може це вони вже, напевно, обігрували без Кевіна Де Брюйне. Коротше кажучи, він став непотрібен і в 2015 році він переходить в Манчестер Сіті під тодішнього тренера Мануеля Пелегріні. Перший сезон був такий ще розкачка, але як зміг із Кевіна Де Брюйне уже витягнути усі його найсильніші сторони Гвардіола, ну, власне, він Гвардіолі поталанило в якомусь сенсі те, що у нього вже був готовий, адаптований футболіст. І, в принципі, це все пришвидшило цей весь рух, оцю всю побудову команди, тому що якби Кевін Де Брюйне куплявся вже безпосередньо під Гвардіолу, напевно би все одно, скоріше за все, був би якийсь період адаптації, і ті успіхи Гвардіоли, які він мав в Манчестер Сіті, вони би десь, можливо, здвинулися б на рік. Всі інші роки Кевін Де Брюйне стабільно був топом, стабільно тримав планку. Напевно, тільки ось останній сезон він дещо підсів, і в багатьох матчах було, коли він повертався після своїх травм, в багатьох матчах було досить таки помітно, що мені здається, от людина підсіла вже десь і фізично насправді. Ну і, на мою думку, все-таки є якийсь певний цикл в більшості, не в усіх, але в більшості футболістів, коли варто все-таки покидати команду і, ну, за моїми такими власними спостереженнями, цей період складає десь приблизно 4-5 років, а далі поступово вже у футболіста може йти, ну, знову, ви зі мною будете сперечатися, може йти частіше всього йде якась певна деградація, потрібно освіжати свіжа кров, а самому футболісту потрібні нові виклики. І от в цьому контексті я вважаю, що Де Брюйне, ну, можливо, десь останні роки 2, от після Ліги Чемпіонів, ну, в крайньому випадку минулого року варто було би той же самий Сіті покидати. Хоча з іншого боку, ну, слухайте, ти нещодавно виграв Лігу Чемпіонів, ти минулого року претендував абсолютно на всі турніри, тривалий час навіть до того, як вилетіли від Мадридського Реала, ну, але ж самі знаєте, від Мадридського Реала вилітати то таке. Плюс ви стали чемпіонами. Цього року, звісно, ніхто не очікував такі провали. Той провал мав дуже багато причин, насправді, я їх вже зараз піднімати не буду, бо про це казали незліченну кількість разів. Але головна суть в чому то полягає? Головна суть полягає в тому, що Кевін Де Брюйне досяг би іще більших висот, якби, напевно, не його травматичність і все-таки вік бере своє, він уже фізично почав підсідати. Тому що потрібно реально говорити, що все-таки Кевін Де Брюйне і здоров'я в нього були багато негараздів, і він втрачав чимало часу, сил. Це ж, уявляєте, він вилітав не на тиждень, він вилітав на досить такі серйозні терміни. Плюс після цих термінів відновлення, плюс поки ти набереш якусь форму, поки ти зіграєшся, ігрову форму, тонус там і все інше, там уже і сезон закінчується. Скільки, до речі, от мені хотілося б дізнатися, скільки часу Манчестер Сіті грав без Кевіна Де Брюйне. От поки він перебував, оці всі майже 10 років, скільки часу вони грали без нього. Я думаю, що відсотків 20 ну, точно набереться. Насправді, я думаю, і більше, але не хочу тут розкидатися якимись цифрами, тому беру для себе мінімальну планку, 20% Манчестер Сіті вчився і навчився, напевно, таки грати без Кевіна Де Брюйне, заміняючи його іншими футболістами, або навіть декількома футболістами, які десь розподіляли його функції, брали на себе його роль. І в цьому то і проблема. І, власне, напевно, десь логічно виглядає те, що Манчестер Сіті позбувається Кевіна Де Брюйне. Я не думаю, що Кевін Де Брюйне сам прям хотів іти. Я думаю, що Пеп Гвардіола, я думаю, що керівництво Сіті бачать оцю необхідність в масштабній перебудові команди. І, напевно, вони навіть будуть її перебудовувати, почистивши ледь не наполовину той склад. Ну, мені так здається. В тому числі може бути і з тренером аналогічна ситуація, хочу сказати. І тут я би перейшов до питання номер 2. І воно заключається в тому, що, а може і Гвардіолі варто піти разом із Кевіном Де Брюйне? Ти що, єбанувся? І знову я вертаюся до циклічності, тому що хто би що не говорив, але
На мій погляд, там, навіть для тренера, ну тут в залежності від того, знову ж таки, який тренер приходить. Є тренери, які досить швидко будують команду, але ці команди потім швидко виграють. Є тренери, які довше будують команду, як Юрген Клоп, але це більш ґрунтовний проект, який має під собою товщий, важчий, міцніший фундамент, тому, звісно, запас міцності таких команд значно більше, ніж у тих, хто швидко будує. Відповідно, і оцей цикл цього тренера, напевно, теж буде більший. Я буду знову-таки згадувати того самого Юргена Клопа, який в випадку із Борусією, із Ліверпулем, власне, в нього, його команди виходили на пік десь приблизно на третій рік. Це була пікова команда. Пік, а там уже в залежності від того, які в тебе гравці, цей пік тривав там менше, як в Дортмунді, або більше, як в Ліверпулі, але в Ліверпулі був якісніший склад. І в цьому плані Гвардіолі я вважаю піти, тому що краще піти. Так, він може побудувати нову команду, так вони можуть оновити склад, але в принципі принципово нових ідей він не надасть, він буде все одно будувати футбол на тих же самих принципах, тому що він є тренер догматичним, який ламає гравців під себе, який перебудовує гравців під себе. Це є і плюси, тому що у тієї стилістики, якої ти вибудовуєш, от ці певні механізми закладаються до такого автоматизму, що оце і є твоя сила. Але в цьому ж є і мінус таких тренерів, тому що ти береш футболістів, ти жорстко обмежуєш їхні ролі, ти не даєш їм свободи, ти менше підлаштовуєшся під цих футболістів, ти часто не розкриваєш їхні якісь кращі сторони, можливо, десь не враховуєш їхнє бачення. В цьому плані інколи буває і так, що футболісти починають десь бунтувати або відходити на другі плани. Той, хто був реально крутим футболістом, він вже потім стає не таким у такого тренера, тому ми це і спостерігаємо. І тому я вважаю, що насправді для Манчестер Сіті, знову ж таки, це моя думка, і ви можете сказати, і ви будете, напевно, праві. Чувак, а що ти взагалі хочеш, що тут якісь поради роздаєш? Ні, це не поради, але це моя власна думка, заснована на спостереженнях, а я футбол вже спостерігаю, дивлюся дуже-дуже багато років. Як, власне, я і за людьми люблю поспостерігати, і суть дуже проста. Ви можете взяти такого самого яскравого атакуючого тренера, який будує свій футбол на контролі м'яча, але який має якісь інші підходи, має трохи інше бачення, який є новим обличчям, і на тебе вже зовсім по-іншому будуть футболісти дивитися. І ти можеш привнести щось нове. Тому я би перейшов якраз до двох кандидатур. Я думаю, ці дві кандидатури не є несподіваними в плані гучності імен, але, на мій погляд, вони ідеально підходять для Манчестер Сіті. Я вважаю, що Сіті повинен піти уже слідом за Кевіном Де Брюйне, а на його місце для побудови класного Сіті мав би прийти. У мене дві кандидатури, обидві з Бундесліги, так як Бундеслігу я дивлюся більше всіх футболів. І ці кандидатури дуже прості. Хабі Алонсо і Себастьян Хьюнес. По Алонсо я навіть не буду нічого нікому розказувати, всі і так знають, всі і так бачили його Байер. Його Байер фантастичний був і є, і він і зараз навіть бореться за чемпіонство, так, там 6 очок, начебто не так і мало, але він не випав остаточно, і подивимося іще, як далі буде складатися ситуація із Мюнхеном, про який ми поговоримо трохи згодом. Так от, повертаюся знову ж таки до Хабі Алонсо. Це, напевно, кандидатура, може хтось скаже, ідеальна. Можливо. Він іспанець, як і Гвардіола, він знає англійську, тому що він жив в Англії, тому що він грав в Англії. Це його перший плюс. В нього класний яскравий атакуючий футбол, який базується на контролі м'яча, який базується на класних швидкостях. Я думаю, що Хабі Алонсо перебудував би Сіті в незначній мірі, але він би надав команді нове дихання, і це була б максимальна м'яка адаптація клуба під тренера і тренера під клуб. Кандидатура номер 2. Чисто стилістично, на мій погляд, це був би ідеальний кандидат Себастьян Хьюнес. Я не знаю, як у нього справи з англійською, але враховуючи оцей весь гігантський інтернаціональний склад Штутгарта, то я вважаю, впевнений, що з англійською у нього все добре. Якщо відкидати там момент англійської мови, то
Мені навіть ця кандидатура поцікавіша і краще би виглядала для Сіті, в тому плані, що Хабі Алонсо це такий собі Пеп Гвардіола, просто трошки інший. Ну, фактично це те саме. А от якщо ми говоримо про Себастьяна Хьонеса, то він все-таки пропагує хоч і на контролі м'яча, хоч і яскравий атакуючий футбол, нібито, да, в принципі, одні й ті самі, але він більш вертикальний. Тобто це така суміш Гвардіоли і Клопа, я б сказав би по-простому, аби вам було б зрозуміліше. Суміш Гвардіоли і Клопа, максимально агресивний футбол. У Хьонеса навіть були важчі умови в Штутгарті, ніж у Хабі Алонсо в Байері, тому що все-таки Штутгарт має набагато менший бюджет. Ну давайте відверто казати, хто чув тих футболістів із Штутгарта, якого минулого літа вже розтаскали. Та ніхто не чув. І при тому він примудрився зайняти друге місце, обскакати Баварів. Так, він не боровся за чемпіонство, бо Байер Леверкузен навалював з усієї сили. Але ж він вивів команду, яка війшла на виліт минулого року, він вивів їх на друге місце. Ви просто вдумайтесь. З ким? Хто чув того Гірасі, як він почав забивати? Хто чув Іто? Хто чув того ж самого Вальдемара Антона? Та ніхто їх не чув. Та там купа футболістів, яких ви взагалі не знали. Навіть я про них, я так дивлюся регулярно, вони там в мене десь були на слуху. Я, в принципі, я навіть не знав, як там ті футболісти виглядали. Не більшість, наскільки, там відсотків 30 точно не знав обличчя. Так чув. І він з цими гравцями добивається такого феноменального результату без перебільшення. Так що я вважаю, що з точки зору стилістики гри Себастьян Хьонес більш підходяча кандидатура для Манчестер Сіті, з точки зору, напевно, надійності, меншого ризика, Хабі Алонсо є ідеальним. Така, бачите, в мене двояка позиція. Про Англію ми говорили, давайте вже згадаємо про Англію. Скажіть мені, будь ласка, що з Мудриком? Де він, Казали, 5-6 лютого повинна бути відкоркована, як шампанське, його проба, до речі, теж там жовта рідина, його проба із сечею і вже остаточно зняті питання по допінгу, тобто він або скасований, або він буде підтверджений, і тоді буде вже дискваліфікація затверджена остаточно, тобто це все навіть обтяжить, є обтяжуючі обставини. Сьогодні квітень. Камон, сьогодні 4 квітня, вже 2 місяці пройшло після того, як малась бути відкрита та проба до сих пір не відкрита, я так і не розумію, ніхто нічого не розуміє, читаю новини, шукаю спеціально, я нічого не розумію, інколи в певний час, там раз-два тижні, можливо хтось щось згадує із якихось лікарів або інших журналістів, вони теж задавалися цим питанням якось свого часу, це було ще місяць тому, і на тому все. Всі кажуть, а де новини про Мудрика, можливо, якимось чином коментують, але не більше того, так що от хочеться почути хоча б від вас, може хтось щось чув, хтось щось знає, або я неуважно слідкував за новинами. Ще одна новина, яка для мене виявилась, я вам скажу чесно, дикою. Навіть дуже. Те, що робив Дедзербі після матчу зі своїми гравцями, я просто хочу сказати, якщо хто раптом не знає, то після матчу чемпіонату він там закривав гравців в готелі, він їх не відпускав додому, коротше там страшне недовольство, вони сварилися, підключався навіть спортивний директор. Не зрозуміло, чим це все закінчиться, тому що в таких випадках команда буде бунтувати. Якщо ти не задоволений грою своєї команди, знаходь, будь ласка, свої методи. Тому що, як казав мій викладач по футболу, тренер це перш за все педагог. А педагог, ти дітей же ж не просто там кажеш там дітям, да? Чи студентам своїм, а там сядь давай, як оцей вчитель де я сьогодні бачив відео в інтернеті, там був в школі, чи в ліцеї, в Вінниці це було діло. Ставлю сюди. Це ж не просто вчитель, який сказав, ти повинен знаходити підходи, так, ти повинен наказувати, можливо фінансово, можливо ще якимись методами, там і крики допускаються і все інше. Як допускаються? Відносно, інколи ми ж говоримо про професійний футбол, знову ж таки, не подумайте, що я говорю про дітей. В жодному випадку. І здавалось би, в ідеальному суспільстві ніяких криків не буває. Але інколи до деяких футболістів, як і до деяких людей, достукатися неможливо. Або команда йде в таке круте піке, що їм уже
М'які методи пряників вже просто не працюють. Як от не працювали з Борусією Дортмунду недавно, і кажуть, їм Ніко влаштував такий рознос після програного матчу домашнього матчу проти Аугсбурга, який був перед міжнародною паузою. Пам'ятаєте, ще тоді отак і слотна форма у них була спеціальна. Ну він там і кричав, і штрафи застосовував, і змушував їх бігати кола. Ну слухайте, а як інакше? Як інакше, якщо команда, видно, що вона не допрацьовує. Але закривати, як на мене, це перебір вже. Ти переходиш якусь межу проти тебе просто ніхто ніяких наших санкцій не може робити і вводити, і спортивний директор. Так, він може вмішуватися в ситуацію, але ти тренер, ти все одно будеш головним. Але ж питання тут в іншому, що твоя команда може банально збунтуватися, і скоріше за все це так і буде. Плюс я чомусь ніколи не думав, що Дезербі собі може таке дозволяти. Мені здавався він навпаки досить таким яким тренером. Але ні, напевно, я таки помилявся. Ну що, народ, переходимо до чемпіонатів. Я, от бачите, беру свої роздруківочки. То ми з вами поговорили про новини дня, так сказати, які найголовніші, які я вважаю, що вони були варті того, аби знімати про них відео. Ось, почнемо із того, що Аугсбург приймає Баварію. Про цей матч я хочу сказати, що явним фаворитом є Баварія, так, Аугсбург знаходиться дуже близько від Мюнхена, там буквально якихось, напевно, кілометрів 30, дуже близько, їм навіть далеко їхати не треба. І Аугсбург не є сильною командою, але тим не менше Баварія втратила дуже гравців насправді. Вилетів Девіс надовго, вилетів Упамекано надовго. Я чув, що вилетів Кім, я не дивився стартові склади, я не знаю, чи він грає сьогодні. З команд, по-моєму, теж, до речі, на травмі. От між іншим, я думаю, що от чому у Інтера набагато вище шансів команд, по-моєму, теж на травмі. Тобто, дивіться, вже 4 надважливих людини не буде, можливо, не буде сьогодні грати, так що це значно підвищує шанси Аугсбурга. Якщо вони грамотно будуть грати в обороні, якщо вони грамотно будуть тиснути, не давати, нав'язувати свій футбол Баварії, не закриватися в своєму штрафному майданчику, це ключова проблема багатьох команд, які грають від оборони. Від оборони це не означає, що ти повинен сидіти в своєму штрафному майданчику. Від оборони це означає, що ти не маєш контролю м'яча. А оборонятись ти не обов'язково повинен біля свого штрафного. Ти можеш і в центрі поля оборонятися. Ти можеш оборонятись навіть біля чужого штрафного майданчика. Побачимо, як зіграють. Я все-таки вважаю, що Баварія, явний фаворит. Я, звісно, вболіваю і прошу, дуже прошу, не знаю кого. Коротше, дуже хочу, аби Аугсбург сьогодні відібрав очки в Мюнхена, тому що нам потрібна інтрига в чемпіонаті Німеччини, нам потрібна інтрига в Бундеслізі. А для цього, аби ця інтрига була, Баварія повинна очки втрачати, але Леверкузен в жодному разі цього не має права робити. Дивіться, по англійській прем'єр-лізі завтра, я хочу сказати. Астон Вілла буде приймати Ноттінгем Форест, надзвичайно цікавий матч. Ноттінгем Форест уже майже забронював собі місце в Лізі Чемпіонів. Він там має, по-моєму, перевагу 6 очок над Челсі, найближчим переслідувачем. Ноттінгем займає 3-є місце. І Астон Вілла дещо відвалилася і просіла в цьому сезоні в порівнянні з минулим, але Ноттінгем то грає на виїзді, плюс є фактор Унаї Емері. І плюс у Астон Вілли склад, я думаю, посильніший все ж таки, ніж у Ноттінгема, і той же Решфорд, і той же Доніел Мален, привіт. І той же самий, почекайте, Мацен, кажуть, він на лаві запасних сидить. Я просто ні грама не слідкую за Астон Віллою. Я не знаю чому, але чомусь ця команда мені зовсім не цікава в Англії. Всі інші клуби, між іншим, вони нічого цікавого в англійському чемпіонаті не буде. Я в плані тому настільки там рівних суперників і принципових. Так що 19:30, Астон Вілла, Ноттінгем Форест. Дивіться, я дивлюся, що Барселона, Бетіс, 22:00 теж надзвичайно цікавий матч. І він, до речі, буде зручний в часі. Для мене зручний, тому що він не збігається із матчами Бундесліги. Я його зможу спокійно подивитися вже завтра перед сном. Барса просто фантастична. Те, що з нею робить Хансі Флік, це, звісно, дуже дивовижно, тим більше, що у нього перший сезон, тим більше і з ким він це робить, і з випускниками Ла Масії, а у них у Барселони завжди є одна та сама історія. Вони себе заганяють в одну величезну сраку,
сракіщу прямо, а потім вони звідти себе вже дістають самі за рахунок тієї ж самої Ламасії. Згадайте, так було там на початку 2000-х років, так було в кінці нульових, коли була перебудова того ж самого Гвардіоли. Ну, але і Бетіс непростий, він 7 матчів підряд виграв, слухайте, з Мануелем Пелегріні, якого вже багато хто списав, і Бетіс понабирав списаних футболістів, як вони навалять. Іско, ну слухайте, ну наскільки розкішний футболіст зараз Іско. Я просто, я навіть думаю, бляха, може треба було в Дортмунд, щоб забрали, ну реально дуже крутий. Антоні з Манчестер з цього Юнайтеда перейшов, ну прямо цвіте і пахне, і як він сказав в своєму інтерв'ю, йому тут дуже подобається, йому тут дуже кайфово, йому тут дуже комфортно. І навіть він радіє, що Бетіс це Севілля, там багато сонця, йому чимось нагадує Бразилію. Людина щаслива, і від цього одразу помітно, який потужний вклад вона робить. Вже з нього ніхто не насміхається. Знаєте, це як от було у нього минуле в Манчестер Юнайтеді, де він був посміховиськом. От і пам'ятаєте, коли він там крутився і все інше. А тут він навіть на тренуваннях крутиться і всім весело, і всім класно від того. І ніхто вже з нього не сміється насправді. Всі сміються тільки з Манчестер Юнайтеда, який губить тренерів, який губить гравців, які до них приходять. Це така трясовина, де всі грузнуть, а потім вони виходять звідти з тієї трясовини і ніби як душ прийняли, знаєте, чисті свіженькі. І ну, взагалі не схоже на те, що було в Юнайтеді. Я вболіваю за Бетіс, я вам чесно скажу. В чемпіонаті Іспанії потрібна інтрига, Бетіс симпатична команда, Мануель Пелегріні класний тренер, так що тільки Бетіс. Бундесліга наша рідна, Фрайбург, Борусія. Тут я трошки детальніше розповім, бо знаю трохи більше про Дортмунд. Ну, ви вже в курсі, да? Фрайбург перебуває в зоні Ліги Європи, навіть був якийсь час у зоні Ліги Чемпіонів, ну але, звісно, йому не вистачає все-таки міцності, йому не вистачає глибини складу, і тому це перша причина. І ще мене дивує, що от стільки років тренував Фрайбург Крістіан Штрайх, і наскільки безболісно проходить оцей відхід Крістіана Штрайха. Я от навіть дивуюся, аплодую тренеру Фрайбурга, я забув прізвище, чесно вам скажу. Дивитися вже зараз не хочу. Наскільки безболісно проходить, і Фрайбург навіть стрибає вище голови. На відміну від Борусії, яка перебуває на 10-му місці. Ну, звісно, вони там ділять очки, вони можуть вже стрибнути значно вище, якщо вони переможуть Фрайбург і офіційно піднятися іще на декілька позицій. Але побачимо, як буде. Ніко Шлоттерберг, який у 22-му році якраз переходив із того самого Фрайбурга в Борусію Дортмунд, перебрав жовтих карток, так що він грати не буде. Ніко Ковач на передматчевій прес-конференції розповідав про те, що Меча вже ж повернувся до тренувань повноцінних і, можливо, він навіть зможе завтра зіграти. Ну, в кращому випадку, я впевнений, він зможе вийти тільки на заміну, для того, аби попробувати смак м'яча, смак поля, смак оцього повітря на стадіоні, знаєте, вдихнути його атмосферу, налаштуватися на те, що попереду набагато важливіші матчі Ліги Чемпіонів проти Барселони, тому що, це боротьба за престиж, перш за все, це боротьба за величезні гроші, тому що вихід у півфінал він дає серйозні капітали, не буду брехати, які, вже знову таки не перший раз сьогодні кажу, не пам'ятаю, але минулого року це були, напевно, 1,8 мільйонів, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, так що цього року повинно бути не менше. Шкода, що не буде Ніко Шлоттербека. Пам'ятаєте, як він в минулому матчі розкидався кутовими і навіть Едін Терзіч назвав його Шлоттербехем. Написав йому в коментарях в інстаграмі. Між іншим, Едін Терзіч вже не перший домашній матч потрапляє в ефір телекамер. Не перший матч він відвідує. Я думаю, що якби він відвідував і раніше матчі, то він би регулярно потрапляв, але чомусь чисто інтуїтивно мені так здається, що Едін Терзіч може піти на третій заход в Дортмунді. Можливо, у нього були якісь негаразди із Келем. До речі, ходять же ж активно чутки і про те, що можливо почистить склад Дортмунда, і навіть Ральф Рангнік може стати спортивним директором Борусії Дортмунд, якому не подобається вже сидіти в збірні Австрії, який нібито може зібрати класний якісний склад, і як він це вже неодноразово доводив в інших клубах. В плані я маю на увазі не тренера, а в плані я маю на увазі функціонера. Далі цікава новина про те, що тут писали Санчо ні хоче повернутися в Дортмунд. Керівництво Борусії не хоче бачити Санчо, тому що у них є Гіттенс, Дюренвіль, Адеємі і Байер. Ну, я вам відверто хочу сказати. Санчо, от я його бачив у гру нещодавно за Челсі, це топовий футболіст, ну реально топовий.
В Дортмунді таких немає. При всій повазі до Байера, при всій повазі до Гіттенса, який швидше нагадує просто бігунка з класним ударом. Бо він часто приймає зовсім неправильні рішення. А у того ж самого Байера немає швидкості і немає різкості такої, яка є у Гіттенса. А Деємі, та теж бігунок насправді. Та як він приймає м'яч, це якийсь просто якась дичина. Він спочатку розганяється, потім приторможує отак, знаєте, підтюпцем біжить, поки в нього не заберуть, який має не найкращий удар там правою ногою, бо все-таки в Гіттенсі і лівою пробиває, і правою майже однаково. У Байера немає тієї стартової швидкості, ні в одного з них немає культури прийому м'яча, яка є у Джейдона Санчо. М'яч до нього буквально прилипає. Так що я вам хочу сказати, що якщо є можливість Джейдона Санчо повернути, то напевно це потрібно буде робити. Сам Санчо нібито не такий... це мені здається, і Біт повідомляли, там багато видань, що він своєму оточенню каже, що він ніде не був такий щасливий, як у Дортмунді, і це його дім, і це його рідна команда. Він дуже хоче туди повернутися, керівництво нібито не хотіло, але ось буквально сьогодні прочитав про те, що Борусія готова продати там того ж самого Гіттенса. За Дюранвіля так і не зрозуміло, тому що йому мало дають ігрового часу. Позбутися того самого Гіттенса і повернути Джейдона Санчо, і я вважаю це класною новиною. От хоче там Тоттенхем забирати Гіттенса, нехай забирає. Я не кажу, що Гіттенс поганий. Можливо, вони його просуть так само, як просрали свого часу Ісака, але у Гіттенса хоч якісь були шанси. От бачите, до речі, в неділя, бо я вже так і до неділі переходжу, в неділя 18:30 дербі двох Манчестерів. А пам'ятаєте, як минулого року Манчестер Сіті несподівано, ми так ще думали, що це несподівано, в той момент програв Манчестер Юнайтед із Аморімом, при тому, що Сіті вів 1-0 в тому матчі, а потім в кінці матчу взяв і пропустив 2 голи. Це було досить дико, несподівано, дивно, але потім, як показав час, в Сіті прям плеяда була цих поразок, так що та поразка була така ж сама незбагненна, як і всі інші. Просто питання в тому, що вони отримали цю поразку від Манчестер Юнайтед, розумієте, який такий же самий був днічинський, донний, як хочете його називайте. Він, власне, таким і залишився. І тому, чому вони програли саме Манчестер Юнайтеду в принциповому матчі, ведучи в рахунку, оце викликало запитання. А не те, що там вони програли 2-1. Тож ми всі зрозуміли, що вони не можуть програвати. І завтра вони їдуть в Юнайтед. Знову таки, Юнайтед, якась непередбачена команда. То вони програють 4 матчі підряд, 4, то вони виграють, як було нещодавно. Минулого туру, по-моєму, вони перемогли. Поправте мене, якщо це не так. Хто виграє завтра, я не знаю. Для обох команд це принциповий матч, але для Сіті він принциповіший, тому що їм потрібно потрапляти обов'язково у Лігу Чемпіонів, тому що це величезний, гігантський удар по їхньому престижу. Так що тут без варіантів, начебто Холланд, до речі, він вилетів там майже до кінця сезону, кажуть, що він можливо відновиться. Коротше кажучи, це історія надовго, у Холланда у них не буде, Де Брюйне, я не знаю, яка там взагалі ситуація по травмам. Але Сіті буксанув. Нібито починав набирати очки, але останнім часом щось у них це знову-таки не дуже вдало виходить. Так що є проблеми, а от Юнайтед почав показувати ознаки того, що він можливо видужує. Це, знаєте, температура була у людини там 39 і вона опустилася 38, а це щось мені нагадує Манчестер Юнайтед. Яка вона буде наступного сезону, не зрозуміло, чи буде Аморім тренувати наступного сезону, теж питання, бо мій прогноз, між іншим, якщо у них нічого глобально не зміниться, мій прогноз, Аморім почне новий сезон в складі Манчестер Юнайтеда як головний тренер, але він не досидить до кінця наступного сезону. Побачимо це, справдиться, не справдиться. І я би дуже хотів перейти до чемпіонату Італії, серії А, яку я так рекламую останнім часом. Аталанта Лаціо. Мала би бути абсолютно топова вивіска, але Лаціо останнім часом страшно буксанув, так що тут я прогнозую тільки перемогу Аталанти, хоча Лаціо, на мій погляд, мільйонний раз повторюю всім, найцікавіша тактична команда цього сезону. При тих усіх футболістах, які є в Лаціо, а це буквально списаний матеріал нікому невідомі футболісти, вони примудряються грати і в контроль, і в пресинг, і дальні удари, і удари вже після коротких розігрішів з максимальним заходом в штрафний майданчик. Дальніми вони не гнушаються бити, що мені дуже приємно. Плюс вони
і дальніми закиданнями, і, не знаю, якимись там трикутниками розігрують. Ну, максимально різноманітна, варіативна команда, так що на них приємно дивитися. А от на що не приємно дивитися, це на ті результати, які вони показують в чемпіонаті Італії останній місяць. Вони, звісно, вже випали з зони Ліги Чемпіонів. Скоріше за все, в Лігу Чемпіонів вони не потраплять, нехай би вони ще поборолися за Лігу Європи. І це вже теж було би непогано. І наступний матч для наших вболівальників це номер 1 Рома-Ювентус. Ювентус, який нещодавно змінив тренера, вигнав Тіаго Моту і призначив Ігоря Тудора. Рома Раньєрі, яка вже почала, слухайте, а у них там ціла переможна серія пішла. Так що тут дуже і дуже цікаво буде, як будуть розвиватися події. Ну це у нас неділя вечір. І в контексті Роми і тієї ж самої Борусії потрібно обов'язково сказати, що свою кар'єру завершує Мац Хумельс. Мені, звісно, від цього дуже сумно, тому що він провів минулий сезон на просто таки фантастичному рівні. І я до сих пір шкодую, що Борусія його не продовжила. Я вважаю, це було гігантською помилкою, тому що такі гравці, як Мац Хумельс, повинні закінчувати кар'єру в своєму рідному клубі. Такі гравці, як Мац Хумельс, повинні демонструвати свій футбол на найвищому рівні в найкращих турнірах, а не в розібраній Ромі. І плюс Мац Хумельс, він би дуже і дуже знадобився би своїми класними передачами, своїми класними підкатами, баченням поля Борусії Дортмунд у цьому сезоні. І це був би величезний плюс для команди, яка... Вона б не мала таких би проблем, які вона мала цього сезону. Ну, мені здається так, тому що його вклад реально був величезний в тому, наприклад, що вони вийшли у фінал Ліги Чемпіонів. Як він зіграв із Міланом, як він грав із тим же Парі Сен-Жерменом. І в груповому турнірі, і в півфіналі. До речі, він гол забив у другому півфіналі, коли вони забили з кутового. І вміння грати головою при кутових було фантастичним. Та як він видавав зовнішньою стороною стопи, це просто фантастика якась була. Як він відчував, як він бачив поле. Так, частково починає потихеньку заміняти Ніко Шлоттербек. І, можливо, Шлоттербек якраз і почав робити, тому що не стало в команді Маца Хумельса, але, знаєте, він це почав робити вже після Нового року, я про Шлоттербека, а до цього він цього не робив. Так що шкода, що Мац Хумельс не завершить кар'єру в Борусії Дортмунд, він буде її завершати в Римській Ромі, де він не зміг показати весь свій потенціал. Ну і Рома, власне, була розібраною командою. Мац Хумельс, який провів дивовижну кар'єру, він вихованець Мюнхенської Баварії, він свого часу не був потрібен Мюнхенській Баварії, він потрапив в оренду до Борусії Дортмунд, яка потім його викупила, там, по-моєму, за 5 чи 10 мільйонів, ну зовсім невеликі гроші. Він розкрився просто таки фантастично, який через сімейні проблеми перейшов назад в Мюнхенську Баварію, повернувся, я не знаю, чому у сім'ї там погано жилося, який потім знову-таки повернувся в Борусію Дортмунд у 2019 році, і я вам чесно скажу, я цьому дуже зрадів, бо я вважав і вважаю, що він один з найкращих захисників, для мене особисто найкращих захисників, яких я взагалі бачив, відколи дивлюся футбол. Я не хочу казати за всю історію футболу, бо я бачив її тільки зовсім маленьку частину. Та навіть наші з вами батьки то бачили маленьку частинку, мало що взагалі бачили. В ті часи футбол показували дуже рідко, тим більше зарубіжний чемпіонат. Але от відколи я дивлюся футбол, я бачив різних захисників, там, і Каннаваро, і ви будете казати, Каннаваро виграв золотий м'яч. Ну, у Гумельса стільки різних сторін було в його кар'єрі. Я маю на увазі в плані там технічному, в тому, як він мислив. Його сильних сторін багато було. Ну, крутий гравець, реально крутий. Так що от для мене це подія номер 1, а вже Кевін Де Брюйне буде номер 2. Але для більшості фанатів футболу якраз буде все навпаки. Кевін Де Брюйне залишає Манчестер Сіті, це номер 1, а Мац Хумельс буде номер 2. Кажуть, що нібито навіть вже шукає він команду в другому дивізіоні. Я про Кевіна Де Брюйна в другому дивізіоні якогось там клубу в Саудівській Аравії. Я не знаю. Може хай Доройся там чухне вже в Штати чи що. Ну, от такі справи. Все, народ, я вам розповів про ті події, які були найважливіші, я вважаю, які ми не могли обійти стороною і не поговорити про них. Ми обговорили з вами вже матчі, які нас чекають на цих вихідних, а на наступному тижні нас чекає Ліга Чемпіонів. Ну, а я вам бажаю тихої ночі, як завжди. Приношу співчуття всім тим, хто загинув, постраждав. Це жах, що було в Кривому Розі. Я своєму товаришу писав, з яким я навчався на ліцензуванні минулого року. Ми отримали ліцензію в нашій асоціації футболу.
Він проживає в Кривому Розі, він каже, ну слухай, це жах, ракета прилетіла буквально через дорогу від його будинку. На щастя, ні, він і його сім'я не постраждали, навіть вікна у нього залишились цілі, але загиблих на даний момент відомо про 14, із них 6 дітей, це дуже сумно насправді. До чого я це все кажу? Росію ми ніяк не викреслимо, вона нас поки що, бачите, закидає ракетами, але хоча б бережіть. Себе то зрозуміло, ну ви дорослі люди, ви самі за себе повинні відповідати. Але в першу чергу ви несете відповідальність за своїх дітей, вони без вас ті укриття не будуть ходити, так що реагуйте, будь ласка, на тривоги. Дуже вас прошу. Вам, як завжди, тихої ночі, до нових зустрічей, па-па.